Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлишев. Вітаю. Клінічна смерть у школі. У Запоріжжі учню 8 класу стало зле на уроці історії. Першу допомогу йому надала вчителька, а також шкільна медсестра та інженер з охорони праці. Це відбулось минулої п'ятниці, у якому стані зараз підліток. Та що стало причиною раптової втрати свідомості, дізнавалась Тетяна Кучеренко. Восьмикласнику Івану стало зле під час уроку. Поскаржився вчительці на погане самопочуття, а вже за мить знепритомнів на її очах. Йому стало зле на уроці історії. Це десь було об 11:15. Дитина підняла руку, сказала вчительці історії хижній Олені Павлівні про те, що їй зле. Вона побачила, що дитина вона почала непритомнювати. І завдяки першій її допомозі, що дитина не впала на підлогу, вона все розпочинала цю роботу, щоб допомогти дитині. Спочатку на допомогу підлітку прибіг шкільний інженер з охорони праці. Я вибіжав перший, Сілгана Алексеївна поки схватила на шатирі прибори, вона побіжала чуть-чуть з опозданням. Ребенок лежал, было плохо, преподаватель оказывала ему помощь. Она его повернула, она подняла ему голову, смотрела, чтобы ребенок не задохнулся. Вслед за Артуром примчала и медсестра. Не чекаючи приезду швидкої, почала реанимувати хлопця. Измерять давление, находить пульс на сонной артерии и качать. Да, мы по очереди. Я начал, потом она меня сменила. И качали до приезда скорой. На время не смотрел, потому что я не видел этого времени. Скорая приехала, они поставили, Светлана Алексеевна помогала им. Там они вставили, снимали кардиограмму, сказали срочно дефибриллятор. Я побежал, машину взял в реанимации, который я потом носил. Он маленький, компактный, в скорой. На двух ручках тяжелый. Чесно скажу, біжати з ним на другий етаж було таки доволі некомфортно. Медики швидкої кажуть про клінічну смерть хлопця у школі. Реанімувати вдалося. Наразі Іван у медикаментозному сні. За його життя борються фахівці обласної дитячої лікарні. Ребенок прибув в стані крайньої тяжкості, доставленої бригадою скорої допомоги. Нашими спеціалістами оказана максимальна допомога, проводиться інтенсивна терапія. На даний момент стан тяжкий. Прогнозів щодо стану 14-річного хлопця медики поки не дають. У школі ж кажуть, з'ясували, що раніше підліток мав проблеми із серцем. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Невидимий фронт. Запорізькі волонтери продовжують плести маскувальні сітки для українських бійців, що перебувають в зоні операції об'єднаних сил. Вже більше 6 років поспіль активісти допомагають таким чином армії. Віднедавна вони почали збиратися у знакових місцях Запоріжжя, аби нагадати всім, що війна триває. Наскільки важливі маскувальні сітки для бійців, не з чуток знає волонтерка Стелла. Вона від самого початку допомагала військовим на сході, неодноразово їздила у зону бойових дій. Решила для себя, что я буду помогать батальону «Донбасс». Меня не отпускали, говорили, ты попадешь в плен, узнают, что ты везешь в военном передачу. Ну, на свой страх и риск поехала в Донецк. Потом была поездка у меня в Попасное, была в Лисичанске. Курахова, потом наших з Курахова провожала ребят уже в Іловайськ. Саме тому Стелла приєдналася до тих, хто вже вкотре збирається в Запоріжжі, аби колективно плести маскувальні сітки. Війна продовжується. Ми повинні все одно не опускати руки, допомагати нашим воєнним. Жалко, що мало народу, звісно, прийшло. Мабуть, помішав дощ. Я думаю, в наступний раз багато прийде народу. Тому що хто чим може допомагати? Хто сіткою, хто продуктами? Помощь все одно йде. Цього разу плетуть у парку Перемоги. Саме тут збираються вже не вперше, адже, за словами волонтерів, місце знакове. Ми з задоволенням вибрали це місце. Воно для нас символічне, воно для нас святе. Ми вважаємо, що перемога – це наша. Такі масові плетіння організовують в межах всеукраїнської акції «Сплетемо сітку для захисників». Для того, аби люди не забували, що відбувається в нашій країні, та приєднувалися до волонтерів. Я дуже підтримую цю ідею плетіння сіток на вулиці, бо це має нагадувати нашому населенню, що війна триває, вона нікуди не ділася, вона не зупинилася.
можливо, і менше в нашому просторі інформаційному. І саме таким чином ми маємо доносити до населення, що нічого не змінилося. Сітка, яку сплетуть тут, у парку Перемоги, призначена для батальйону аеророзвідки. Але їх треба одразу кілька. Зателефонував хлопчик до сльоз. Я питаю, дитинка, скільки тобі років? По голосу чути. Він говорить, 21, я командир. От на таких тримається наша армія. І він попросив, і не одну сітку ми оцю зробимо, а потім ще 4 вдома. Деякі волонтери, що займаються плетенням маскувальних сіток, роблять це вже більше 6 років. Але для втоми чи зневіри немає ані можливості, ані бажання. Бо їх допомога просто необхідна бійцям. Хлопці і дівчата, що на сході, це наша головна мотивація. Вони не втомлюються і ми не маємо права втомлюватись. Ми – це їх допомога, тому що позиції треба прикривати, захищати від ворога. І скільки потрібно це буде робити, скільки вони будуть там, стільки ми будемо плести. Анастасія Халецька, Олександр Булгаков, ТВ5. Своє для своїх. У Дубовому гаю відбувся перший фестиваль брендів «Made in ZP». Протягом 2 днів гостей знайомили із товарами та послугами, частували, розважали концертами, конкурсами та майстер-класами. Що цікавого презентували виробники Запорізької області, вивчала Карина Тімко. «Made in ZP» – з такою назвою стартував перший фестиваль брендів Запорізького регіону. Тут же зранку людно. Гостей більше з кожною хвилиною. Це головна локація, головна фотозона цього фестивалю «Made in ZP». Ми зробили таку як квітучу з елементами Запоріжжя, щоб кожен запоріжець почував себе добре тут. Поруч з фотозоною для найменших відвідувачів фестивалю проводять конкурси та вікторини. Аквагрим малечу зацікавлює найбільше. Проводимо дуже весело время. Да і в принципі відпочивають батьки, і щасливі дітки наші все. Да, сонечко? Навпроти головна сцена. Це свято до Дня підприємця. Їх тут, до речі, більше 70. Приїхали з різних куточків регіону, аби представити свою продукцію та послуги. Є і харчування, є і послуги, IT-бізнеси, бухгалтерія, і медичні послуги. Цей фестиваль збирає бізнеси, підприємців, які виробляють продукцію товаровиробників і саме Запорізького регіону. Мета цього фестивалю – популяризація наших виробників для мешканців міста. Ось підприємці виставили свій символ продукції. Величезний та різнокольоровий. Він став ще однією популярною локацією для фото. Мед, випічка, поруч – прикраси та профільне обладнання. Чого тільки немає на фестивалі. Напої на будь-який смак і власного виробництва. Ми сливи, персик, яблуко, груша висушили, додали чорного чаю, додали цвітів і вийшов такий класний літній чай. Можливо зробити із пів ложечки чайної собі велику таку горнятку таке чаю. Корисно та смачно – такі головні критерії для більшості виробників крафтової продукції. Ось за гастрономічним задоволенням зібралась черга. Тут пригощають равликами. Дехто вперше спробує цей продукт. Беремо гріночку, на гріночку викладаємо соус. Поруч червоні ягоди – це кизил. А з нього компот, джеми, класичне варення для найвибагливіших і інші продукти. Є соуси до сиру, до м'яса, дропси, пастила, тобто на любий смак. За цією лавкою пахне чесником. Тут фермер розповідає секрети випічки, демонструє різноманітні сири та знайомить зі своїми улюбленими стравами. Пробували коли тарікоту? Я ще це. Це сивороточний сир, виварений з чистої сиворотки. Це вже лично наш такий примір – вялений томат, олівочка і прованські трави. Окрім продукції, для гостей – безліч майстер-класів, лекцій та конкурсів. А для учасників-підприємців – нагороди за розвиток Запорізького регіону. Карина Тімко, Костянтин Грушко, ТВ5. Історія родини на подвір'ї. Майже зруйнований морським вітром, сонцем, опадами та часом. Однощогливий рибальський човен стоїть у центрі двору одного із мешканців Бердянська. Чому, здавалося б, не потрібно. У господарстві річ має окреме місце і ретельно оберігається власником, дізнавались мої колеги. Отв'язуємо гротофо і піднімаємо парус. Раніше наші прадіди так і робили, але зараз не будемо експериментувати, він вже старенький. Давайте оставимо
експонат в покої. Вже за 20 років невеликий човен стоїть на одному з подвір'їв на Бердянській косі. Старий вітрильник є сімейною реліквією родини Юрія Юріна. На такому човні, але трохи більшого розміру, подолавши понад 2000 кілометрів, його предки припливли сюди, аби оселитися на узбережжі Азовського моря. Це був 1860 рік. Мій прапрапрадід виходить із-під Нижньогородської губернії. Вот. Он своими силами построил парусный баркас, и по Волге они спустились сюда. То есть мы здесь одни из первых поселенцев. Я косянин уже в шестом поколении. У той же час між Волгою та Доном, який впадає в Азовське море, не було судноплавного каналу. Тому предки Юрія вимушені були транспортувати свій баркас майже 70 кілометрів сушею. Там була перетяга. За определенную плату на валах можна було перетащити парусник. Не було канала ще. І все заради свободи. Це була вольниця. Хотілося йти в свободне плавання, скажімо так. У сім'ї поселенців Юріних було 10. На нових землях вони займалися виноробством, але більшість часу все ж приділяли рибальству. Риба тоді була вдоволь. Ловилась хорошо, і много, і різний, большой. Секрети будівництва вітрильних човнів передавалися в родині з покоління в покоління. Той, що зараз на подвір'ї, став останнім виготовленим за старовинними традиціями. Вона була построєна в 1975 году моїм прадідом, для моєго отця. От вони на ній ходили в море. Після шторму в 2001 році човен дуже постраждав. Ремонтувати його не було сенсу, тому його перенесли на берег на вічну стоянку. Але спогади про свій перший на цьому човні вихід у море в Юрія залишились назавжди. Я пам'ятаю, коли мені було лет 5 або 6, і ми з отцом вместе виходили на ній в море. Я сидів тут і допомагав йому заносити рею. Здесь, коли відбувається поворот, потрібно занести рею на другий галс. Вот. Ну, а позже я устал и уснул, собственно говоря, здесь в трюме, потому что было очень жарко. Ну, сейчас я уже, наверное, вряд ли сюда помещусь. Поряд з вітрильником знаходиться ще одна сімейна реліквія – це рибальська сітка. Эту сетку мы повесили в качестве памяти о моих дедах, прадедах, которые сплели ее собственными руками холодными зимними вечерами при свете лучины. Тогда вся сім'я займалася созданням снастей на следующий сезон. Як видите, вона до сих пор є на ній узелки. Возможно, вернее, совершенно точно їх зв'язав хтось із моєї сім'ї. Така от пам'ять. За човен неодноразово пропонували гроші. Суму чоловік не називає, але це були немалі кошти. Та, як каже Юрій, пам'ять не продається. Было несколько предложений о покупке этой лодки, но мы принципиально от них отказались, поскольку нам она дорога как память, как реликвия. Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Продовження документального циклу «Боротьба за виживання» далі на каналі ТВ5. І це була остання інформація у випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білошев. Побачимось о 17:00.